Обвуглені стіни, вибиті вікна, знищені вогнем меблі та обладнання – такі наслідки пожежі в Ужгороді. У неділю в обласному центрі горіла будівля на ринку «Білочка». Вогонь пошкодив дах будівлі, також стелі у нижніх магазинах. Загорання двоповерхової будівлі офісного призначення в місті Ужгород на вулиці Івана Ваша трапилося у серверній кімнаті площею 25 квадратних метрів. Пожежники ліквідували вогонь трохи більше, як за півгодини. Приміщення серверне стало осередком пожежі, і внаслідок пожежі згоріла техніка, яка знаходилася там, а також пошкоджено дах будівлі, через прикриття та облицювання стін. Загалом негативно залишалося 11 технік, 14 та 15 державних пожежних рятувальних частин, а це 3 автомобілі та 15 рятувальників. Щодо загиблих та постраждалих, то їх пожежі не було, адже ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів персонал та відвідувачів відповідної адміністративної будівлі евакуювалися на стінах. Нині на ринку «Білочка», де й трапилась пожежа, тривають роботи з ліквідації наслідків. Підприємці прибирають і також підраховують збитки. На камеру говорити не хочуть, однак переконані, про підпал, як писали попередньо у інтернет-виданнях, мова не йде. Оскільки осередком пожежі була серверна кімната, де знаходилось багато техніки, попередньо правоохоронці розглядають версію «коротке замикання».